не за горами час утеплюватися, допоможе у цьому вовняний в'язаний одяг, яким славляться Балкани. Тому вирушаємо у саме серце Сербії, в Златиборський округ, який славиться майстринями-в'язальницями. Светри, шарфи, пальта рублять з овечої вовни, все ручної роботи з фантастичними яскравими візерунками. Вовняний одяг сербських майстринь визнаний в Європі. Він недорогий та корисний для тіла. З Сербії Ріна Шлутніна. У самому серці Сербії, містечку Златібор, є столітня сімейна традиція – в'язати з овечої вовни візерунки, яким нема аналогів у цілому світі. Неповторні барви Балкан – жовті, червоні, зелені, сині – трансформувалися в чудернацькі строкаті хатинки на схилах гір і оселилися на численних светрах, жилетах і пальтах. Овець тут тримає кожна сім'я. Ми стрижемо їх, беремо вовну, потім веземо на фабрику, де прядуть нитку. Потім знову її миємо і в'яжемо джемпери. Це класичні златіборські мотиви. В 1962 році місцева модельєрка Добріла Смілянич зібрала майстринь і заснувала такий собі кооператив в'язальниць. Вона генерувала ідеї, вони втілювали. Про новий сербський бренд заговорили у світі. Самих лише джемперів кожної ексклюзивної ручної роботи златіборські майстрині продавали до 70 тисяч за рік. Товар розходився у Європі, Америці та Японії. Їм вдалося поєднати секрети прядіння з сучасними модними тенденціями. Тож, коли ці витвори побачили італійські модельєри, преміювали авторів відзнакою модного дизайну. З розпадом Югославії розпався і кооператив. Тепер тут кожна жінка вишиває окремо. А на ринках в'язані светри і кардигани – справа родинна. Нерідко це єдине, що годує сім'ю. Моделі, які я в'яжу, вони в мене в голові. Щось запам'ятала, решта – моя фантазія. Мені невигідно працювати на фірму, там мало платять, а так працюю сама на себе. Одне таке пальто коштує від 60 до 100 євро. Ця модель, вона якраз буде на вас. Це остання мода, довершено. Дивіться. Скільки стоїть? 100 євро. В мене масово скуповуються французи. Овеча вовна дуже якісна і корисна. Вона містить ланолін – природний антисептик, який стимулює кровообіг, позитивно впливає на хребет, м'язи й органи дихання. А ще вона поглинає вологу і лишається сухою. Про корисні властивості вовни навіть не доведеться собі нагадувати. Від такої кількості капелюшків розбігаються очі. Підібрати їх можна під найрізноманітніші стилі одягу і для найвибагливіших смаків. Унікальні балканські візерунки точно зігріють вам не лише око, але й серце. І прослужить в'язане златіборське чудо ще наступному поколінню. З Сербії Ірина Шлутніна, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV.